Чи знаєте ви, на честь кого називається ваша вулиця? Чому січові стрільці Олександр Поль чи Сергій Єфремов? Представники Інституту розвитку Дніпра час від часу розповідають містянам, на честь кого або чого перейменували вулиці в рамках декомунізації. Подібним просвітництвом активісти займаються з січня. Вони готують буклети, виходять на вулицю та спілкуються з перехожими. На цей раз розказували про історію назви вулиці Холодноярська. Невеличкий провулок раніше називався Більшовицьким. Організатор акції Гліб Стрішко каже, таке перейменування можна назвати іронічним, тому що селянство Холодного Яру найдовше опиралося більшовицькій окупації. Наступна розповідь буде 14 червня про вулицю Сергія Єфремова. Певною мірою розширяємо кругозір мешканців нашого міста і так само гостей, оскільки дуже часто, особливо на центральних вулицях, нам якби потрапляють до рук, якщо це можна назвати, гості нашого міста. Люди часто запитують, а що ж пов'язує Холодний Яр, та який розташований географічно в Черкаській області, з нашим містом. Справа в тім, що в листопаді місяці туди прибув отаман Катеринославський Херсонський Андрій Гулий-Гуленко. От, і вони разом з холодноярцями дуже так, скажімо, моцно і сильно били дені. І в кінці вони допомагали холодноярівцям звільняти такі міста, як Знам'янка і сучасне місто Кропивницький.